Ну і так потужніше все таке виглядає. І постарше. Два тим, так, і постарше. Ну, подивимось. Можливо, це якраз такий, знаєте, поєдинок буде... можливо, досвід чисто візуально, так? Так. Проти юності. Одним словом, ринг все розставить на своє місце. Забув капу вдягнути. Показує сиді з... Ай-яй-яй, як там. Мені здається, вперше сьогодні у плейлісті з бійців у нас україномовна композиція звучить. Так, я теж не пригадаю. Все інгліш та інгліш. Ну, у нас ще попереду декілька поєдинків, можливо, ми ще почуємо українську мову на виходах, мається на увазі. Ось другий боєць в рингу. У нас новий суддя в рингу. Зал, чуємо, зал підтримують хлопців. Ну, не так багато вболівальників сьогодні вживу це дивляться цей поєдинок в театрі Старицького. Ну, але це можна зрозуміти все-таки. 8 березня. 8 березня, так. Спробуйте заставити свою другу половинку 8 березня провести саме тут, а не в якомусь ресторані або ще десь. В місці там не менше крові, в усякому разі, і менше роблять боляче один одному людям. Але буває все. Але, як бачимо. До речі, багато дівчат. Ну що, почався у нас добій. Ще раз Микола у нас в червоних рукавичках, а його суперник Вадим Сикал у синіх. Поки що. Так, розвідка, як завжди, у нас. І хлопці навіть, на відміну від попередніх, взагалі не спішають не робити ні тейкдауни, не обмінюватись більш такими жорсткими. А ось і вони. Жорсткі удари. Але не проходять, не попадають. Так, Микола активніше у нас. Згоден. Ну, а досвід поки що вичікує. Вичікує. Поки більшість ударів проходять по повітрю, але ми ж розуміємо, що достатньо одного удара, щоб... А ось вони... Микола попадає, б'є піркоти, коліна. Ще, чим цей бій відрізняється тим, що вперше бійці не лізуть в партер. Хочуть іменно порубитись. Так. Ой, тільки що Микола ухиля. А от вам і пар. Так, і перше здається, у цьому матчі ми побачили таку велику кількість ударів знизу або апперкотів, які саме так називають. Але віддає шию, дуже швидко віддає шию Вадим. То Микола, вибачаюсь, віддає. Але не спішить здаватись. Шия зафіксована, мені здається, і зараз намагається просто додушити свого суперника. Ну, а суперник борсається, як ми бачимо, і завдає ударів по голові, причому таких ціленаправлених направлених ударів. Ага, бачите, все-таки однією, лише однією рукою вдалося захопити шию, це дуже важко зробити задушливий прийом. Що йому зробити, власне, не вдалося. Відпочивають хлопці. Вилазить. Можемо сказати, що Коля виліз з найгіршого положення, але... Але в найкраще поки що він ще не перейшов, але так? Але це дуже небезпечно, коли... Бачимо, як Вадим виходить на болівий, намагається це зробити. Ну і Вадим зараз намагається вже ногами. Підтримати голову. Не дуже ситуація у нашого юного друга. Ні, викарабкався, молодець. Бачимо такий, не то щоб акробатичний, але така возня в партері, але доволі цікаво. Чому як тренера допомагають вже наказовим тоном? Відійди від сітки. Немає якоїсь, ну, є перевага власної Вадима, але чогось він її до сих пір не реалізує. Але він і зараз не може влучити цими ударами. Реально, не може попасти. Здавалося б, все в нього є, але вилазить Микола. Але віддає шию. Опять віддає не шию, віддає спину. Коля за ноги з неї перевертає.
таке враження, що бійці просто не знають, що робити в партері, і їм дійсно забрав. Їм краще так робитися, як вони розпочинали. Так. Знову віддає шию, але опять же віддає однією рукою. Намагається задушити, але бачимо, що не може це зробити. Ну і ще раз ця сама картина, але зараз ударів уже менше, це можна зрозуміти вже десь і втома. Дежавю. Другий. Одніє, бачите, віджимає ручку суперника з однією рукою. Дуже важко задушити суперника, якщо він підготовлений, я б скажу, даже. Ну, неможливо. Знову вилазить. Один не може додушити. А другий боєць постійно вилазить. Ну, Вадим ніяк не може свою начебто перевагу втілити у щось результативне. Так, він начебто завжди домінує, але серйозно результати йому це не приносить. Згоден. Тобто ми бачили двічі, він вже забирав шию, забирав спину, але забирав руку навіть. Але зробити закінчити, довести справу до логічного кінця, там, задушливим або больовим, не вийшло. І бачимо, знову Микола виривається. Виліз найважчого. Так, і 30 секунд у нас у цьому раунді першому залишається. Зараз кілька секунд пройде. Важкий раунд видався для Миколи. Так, ми бачимо, да, Микола дійсно ледве здійнявся зараз. Дуже виснажує оця от боротьба в партері, оце от намагання, коли тебе душать, давлять постійно. А він молодець, вилазить. Треба віддати йому належне. Хороший уклончик зробив. Один. Знову улюблені апперкоти. Удари по корпусу. Та починається рубілова така. Все, раунд. Так, раунд завершується у нас перший. Мені здається, найжорсткіший такий бій в плані стойки, так? Я б сказав, що найбільш технічно різноманітний бій, тому що ми бачили все, і удари, і партери. Боротьбу, так. Згоден, тобто... Ну, але дійсно, ось Миколі важко, це навіть зараз помітно, ледве піднявся. Ну, але хвилинка у нього є для того, аби відновити свої сили. Не будемо забувати, що він все-таки молодший, так? І, можливо, в другому раунді якраз ось ця молодість і дасть це знати. Дасть про себе знати. Плюс тренер якомусь зі сторони все видніше, дасть якихось підходящих парад, і хлопець знайде підходи до свого суперника. Отак. Очікуємо на наступний раунд. Але бій мені подобається, особисто. Так, знову ж таки, можливо, найцікавіший сьогоднішній поєдинок, ну, якщо не враховувати наші вподобання, коли билися хмельничани. Згоден, абсолютно. Ковток водички. Бачимо, тренер трошечки допомагає зняти напругу з ніг. Що можемо тільки уявляти, як в якому стані знаходились зараз ноги і все тіло у бійця. Ну що, гонг уже прозвучав, потрібно бійцям підніматися і продовжувати. Ох, Миколі дійсно важко. Здається, по очам, що він думає, коли це все закінчиться. Звичайно, жартуємо. Нам тут легко з боку дивитися і щось таке говорити. Хлопці, в голові зараз зовсім інші, впевнений в цьому. Хлопці, окрім хвилини, мають ще декілька секунд відпочинку, коли дівчинка виносить оцей от, як це називається, забув. Банер, скажімо. Банер. Ну і от другий раунд. Цікаво, подивимось зараз, знов таке рубілова в стоїці. Ні, найцікавіше, що у нас, напевно, знову помилка в протополі, тому що до Вадима тренер звертається Вась. Можливо, він його так називає. Ой, проходить так боковий удар в челюсть, дуже неприємний удар. Бачимо, що будемо називати його Миколою. Вже важкувато. А Вадим просто вичікує. І нам двоєчка. Бачимо, розстроєний, да? Що хоч мав попадати, вже бачить цей кулак. Так, а так махнув по повітрю знову ж таки. О, зустрічає. Такий дуже великий замах у бійця, але раз вже він цей замах дав результат. Зайшов прямо в челюсть.
знову. Бачимо, що... Ну, так, у нас все поки що розпочинається в першому раунді, але... Бачимо, пливе, тренера кричать, щоб він вже добавив. Для... І знову лізе в боротьбу. Так хорошо стоять. Ну, мені здається, наступного партеру він вже просто не витримає. Згоден. Але, чи... але для чого? От все було добре в нього, він вже навіть здалося, що суперник трошечки поплив, а він поліз до нього в партер. Ну, прямо як Конор Макгрегор і Нейт Діа, знаєте, в першому поєдинку. І зараз ця вся перевага у Стасла, напевне, на ній. Тому що Микола зараз так приобняв його, да, забрав шию і... І утримує просто. Трошечки утримує, так. Не думаю, що це дуже якийсь серйозний дискомфорт для бійця. От суддя їх піднімає, бо розуміє, що з цього нічого не буде. У всякому разі він так вважає. Ну і Микола знову неймовірно важко піднімається. Мені здається, що з першого раунду. Можливо, в нього такий стиль. А ось він вирішив другу частину другого раунду показати, хто в домі хазяїн. Але щось не дуже в нього виходить. Дуже багато ударів по повітрю. Видно, що або втомлені хлопці, або трошечки остерігаються один одного. Ой. Ну, зараз близько дійсно було. Добре відійшов від удару наш більш досвідчений боєць. Обмінюється ударами. Ох, зараз класно. Зайшов, да, зайшов дальній. Віддав. Ага, але відразу отримує здачу, скажімо так. Ми бачимо, що потрошечки зараз стікає, важко комусь віддати перевагу в цьому поєдинку. Ну, десь, можливо, якщо за першим раундом дивитися, вона має бути у бійця із Тульчина. Да, можливо. Але вона зовсім мінімальна, тому що Микола майже завжди намагається відповідати. Дещо з нього виходить, дещо ні, але я думаю, судді все бачать і правильно розпорядяться, да, цим. Знову, здається, здавалося б, вже попав, але ці уклончики Вадима. Нео з матриці. Бачимо вже. Ну, зараз ще один такий епізод, що здається, що Микола тут впаде на ринг. Але не падає. Але не падає. Це, здається, втретє. Ну, бачимо, важко хлопцям, але вони стоять. Хвилин, трошечки більше хвилини залишається. Розв'язка може бути просто неймовірною якоюсь у цьому бої. Чомусь мені здається, що хтось таки встигне. І все-таки так. Думаєш, доб'є? Ну, падіння було дійсно дуже важким і здавалося, що ось воно все, але... Ми бачимо, трошечки він придушує локтем. Придушує локтем, бачите, впирається в шию своєму супернику. Враховуючи те, що він і так дуже втомлений. Це... Відпочивають обидва бійця. Обидва в кровіші. Мені здається, що вже ну, Вадим, да, який має перевагу, вже думає... Просто дотримати, так, зараз, да, її. Дати парочку ударів, щоб і не дати супернику контратаку якусь несподівану провести. Саме так. Ну, але, схоже, Микола вже сил дійсно немає на цю контратаку. І на секунди ми бачимо, збігають, їх залишається 10. Все менше, менше. І все-таки, схоже на те, що цей перемога в цьому поєдинку буде на вирішення суддів. Гонг. Так. Ну, рішення офіційного ми чекаємо, свої переваги ми сказали, кого ми вважаємо переможцем цього двобою. Так. Подивимось, і згодні з нами суддя. Непоганий поєдинок, хлопці дійсно так порубились. Так, дійсно, дуже класний. Ну, особливо перший раунд. Особливо. Так, другий, зрозуміло, вже десь сили були не ті, але... Підвтомилися, так. Першому дійсно було цікаво, я думаю, навіть тим, які дивляться такий вид спорту перший. Або вдруге, як я. Дуже цікаво, дійсно. Це справжні такі, знаєте, гладіаторські бої сучасності. Все справжнє, все по-настоящому і... Тобто... Ну, але правила все ж таки існують, попри те, що називається все боями без правил. До речі, да. Це великий стереотип, поясню, для тих, хто до сих пір називається. Мені здається, коли люди бачать, що когось б'ють ногами, то вже вважають, що правил ніяких немає. Да, бо... Вадим Сакал. Вадим Сакал.
Все таки досвід. Да, все-таки досвід дав про себе знаки. Ну нічого, хлопці, ще все попереду. Молодець, класний поєдинок. А зараз ми очікуємо на... Ще три бої у нас залишається у сьогоднішньому вечорі.